Олю, я так розумію, що на канікулах ти встигла відпочити на дитячих, полювання за трюфелем влаштувати для себе і, власне, повернулася вже у всій красі виступати. Точно, так і було. Я побувала в Ємонті зі старшою дочерю і з мужем мотнулись і даже спіли пополювати. Мало того, були не на той лоховській охоті, коли закапують трюфель, знаєш, і просто тебе в течение часу водять где-то рядом, а потім приходять на пригорок, розривають ямку і от тобі трюфель. Потом через час также привозят испанцев, еще через час поляков, еще через час. И все, один цей трюфель бідний вже 3 роки в них, он там гуляет на этой полянке. Когда мне сказали, что это имитейшн, как бы, и мы отказались, сразу не поехали. А потом ехали, Бароло есть такое вино, и мы ехали на виноградник туда, чтобы купить это вино. И увидели трюфеля настоящего, который шел с собачкой. Я к нему подбежала, упросила его, дала ему там... Не помню, сколько денег, но якусь там кучку дала. И он с собой взял, поводил. Мы, правда, белых не нашли, но 3 черных малюсеньких мы нашли. Это было наши, которые мы нашли прямо вот своими руцями, но с помощью, конечно, носа собаки. Интересно, дико. Дивлячись на тебе, Олю, дивно, що жодного разу ти не знімалася для чоловічого глянцю. В відвертих фотосесіях. Пропонували і не раз, я переконана, чому відмовлялася? Відмовляла пару разів, один до сих пор вожу за нас. Все говорю, що да-да, вот-вот-вот-вот. Ну якось, не знаю, якось стидно мені. Ну що це, я оце зніму, буду стояти, це така неприкрита. Чоловік дозволяє? Да. Каже, йди. Ну що ж я тільки так всю красоту эту вижу? Хай люди побачать, поки, знаєш, ли, закон притяження земного ще не сработав до кінця. Чимало місце у вашому бюсті пластична операція? Все своє, причому давно було, завжди. Поэтому не було такого, знаєш, як у многих наших дівчинок. Спочатку не було, а потім раз і десь взялося. І пішли розмови о том, що а це я там поправилась, или я там родила 2 дітей. У мене сиськи були завжди.